Вітаю! Ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Управління Укртрансбезпеки області проведе розслідування, щоб з'ясувати, чому двоє підлітків випали з рейсового автобуса «Тернопіль-Мусорівці». Про це новинам повідомив начальник управління Укртрансбезпеки області Ігор Табака. Наша знімальна група побувала у Збаражі, аби поспілкуватися з керівництвом Збаразького автотранспортного підприємства та водієм, який 13 грудня кермував автобусом. Відзняти автобус керівник підприємства не дозволив, водій від коментарів відмовився. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Це Збаразьке автотранспортне підприємство 16140. Йому належить автобус, з якого під час поїздки зі Збаража до Мусорівців випали двоє неповнолітніх. Керівника підприємства Ігоря Волошина на місці не застали. Працівниця бухгалтерії Любов Балдюк розповіла, що сьогодні його не бачила. Ну, не бачила його. Може, він де на території, може, в Тернопіль поїхав. Біля приймальні керівника ми зустріли позаштатного працівника підприємства Івана Гандзюка. Він розповів, що автобус, з якого випали хлопці, зачинений в одному з боксів на території автопідприємства і опечатаний. Щоб отримати право на зйомку, порадив звернутися до керівника підприємства. З Ігорем Волошиним ми спілкувалися по телефону. Він повідомив, що знаходиться в Тернополі у службових справах. Також сказав, що потрапити на територію підприємства і отримати потрібну інформацію зможемо лише з комісією, яка проводитиме експертизу транспортного засобу. Начальник управління Укртрансбезпеки області Ігор Табака, до якого ми звернулися за коментарем, розповів, що наступного тижня має прийти розпорядження з Києва про проведення технічного розслідування на підприємстві. Буде призначено і технічне розслідування з боку Укртрансбезпеки, де ми провіримо дозвільні документи, провіримо водія, який в той день працював, мається на увазі, чи він пройшов лікаря, чи транспортний засіб пройшов механіка по випуску, чи автобус був готовий до виконання, і чи в ньому немає якихось там видимих порушень. Плюс, чи є всі дозвільні документи на виконання даного маршруту. Ми зателефонували водієві, який був за кермом рейсового автобуса «Тернопіль-Мусорівці», аби домовитися про зустріч. Він відповів. Коментарій нема. У Збаражі ми також поспілкувалися з Софією Римар, яка їхала рейсом «Тернопіль-Мусорівці» 13 грудня, коли травмувалися хлопці. Автобус був повний, не було сидячих. Я стояла по центрі автобуса, да, вони стояли в кінці автобуса. Я бачила, там вони собі там стоять, там бавляться, чи що, я на то уваги не звертала. Ми якраз на повороті, він повертає, там різкий поворот, він повертає і кричать, вже раптово кричать, що хлопці, двоє дітей випадало. Двері відкрилися, різко тормоза, і ми давалися вибігати, хто там ззаді бачив то все, почав вибігати з того автобуса, гнати до них. Я туди не підходила, потім приїхала, скоро забрали, але забрали сюди, в Збараж. Це підстанція швидкої допомоги, куди того дня привезли травмованих хлопців. Лікаря, який чергував того вечора, на зміні не застали. Завідувач підстанції Михайло Старицький розповів. Після огляду первинного, стан, наскільки стверджують фельдшера, був середньої степені важкості. Забої тім'яної потилищної ділянки практично в обидвох хлопчиків. Була надана допомога на місці відповідна і доставлені травматологічний пункт районної лікарні. Як ми повідомляли, зараз травмовані хлопці перебувають в обласній лікарні. Сьогодні ми поспілкувалися з мамою Максима Борсука. Вона розповіла, що їх стан не поліпшився. За словами жінки, у хлопців сильні головні болі, болі у спині та загальна слабкість. Із лікуючим лікарем зв'язатися сьогодні нам не вдалося. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, цей випадок внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини першої статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу, що спричинило тілесні ушкодження. За це передбачений штраф, виправні роботи або ув'язнення до 6 місяців. За словами начальника управління Укртрансбезпеки Ігоря Табаки, цього року це другий випадок, коли з автобуса випали люди. Перший стався 18 жовтня. З автобуса Кам'янець-Подільський Тернопіль випала 15-річна дівчина. Вона загинула.
Понад мільйон гривень вартує пам'ятник вчителю. Його відкрили біля Тернопільської школи номер 3 на вулиці Грушевського. Архітектор скульптурної композиції Сергій Гора. Скульптор Тарас Цюпа з Києва. Подробиці у сюжеті. Пам'ятник вчителю відкрили учениця Тернопільської школи номер 3 Вероніка Фака та міський голова Тернополя Сергій Надал. На постаменті дві бронзові фігури – учень з книжкою у руках та першокласниця з абеткою. Над аркою – журавлі, які підіймаються у небо. На відкриття пам'ятника прийшли учні та вчителі Тернопільської школи номер 3. Серед них Марта Левицька. Вона навчається в 11 класі. Ми знаємо, що ця територія, де належить, на якій стоїть пам'ятник, належить міській раді, але насправді це, на мою думку, символічно, що він стоїть біля нашої школи, через те, що на школі дуже хороші вчителі. І дуже раді, що тут відкрили пам'ятник цей. Донька Оксани Луніної навчається у 2 класі Тернопільської школи номер 3. Жінка каже: вчителям треба ставити пам'ятники, на мою думку. Це така професія відповідальна. Начальниця міського управління освіти Тернополя Ольга Похиляк розповіла про задум пам'ятника. Це філософський задум, немає вчителя без учня. Міський голова Тернополя Сергій Надал назвав вартість пам'ятника вчителю. Минулого року цей проект отримав фінансування у розмірі 1 мільйона гривень, яке було передбачено. Вартість повністю пам'ятника зі всіма роботами значно вище цього мільйона гривень, тому попередні роки була зроблена перша частина. В цьому році за рахунок коштів меценатів небайдуже було дороблено інша частина і повністю пам'ятник завершений. Тому що в ці кошти війшло і робота з благоустрою, підготовчі роботи. Хочу нагадати, що цей пам'ятник не просто ініціатива якогось учня чи вчителя. Цей проект прийшов в громадський бюджет, став переможцем громадського бюджету. Це означає, що підтримала велика частина тернополян. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Встановлювати пам'ятник вчителю розпочали на початку грудня 2018 року. Цей проєкт на громадський бюджет подала працівниця управління освіти міськради Олена П'яточка. Повідомила Ольга Похиляк. За нього тоді проголосувало 1003 тернополян. Близько 800 дітей Лановецького, Шумського, Збаразького районів відвідали резиденцію Святого Миколая. Містечко знаходиться у селі Борщівка на Лановеччині, на території табору «Лісова казка», розповіла новинам начальник відділу культури Лановецької райдержадміністрації Марія Коб'юк. За її словами, там діти пишуть листи та отримують солодощі. Резиденція працюватиме сьогодні до 20-ї години. Її відкрили 16 грудня. Організували такий проєкт для дітей Лановецька райдержадміністрація, райрада та Бурсуківська сільська рада. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.